Сьогодні сума за проїзд зросла на 8 гривень – з 11 до 19. Обурені такими цінами люди вирішили заблокувати дорогу. Така ж акція відбулась і у селі Лупереве. Жителі Лупереве возмущені підняттям цін на проїзд. Хотіли поїхати по 11 гривень по старій ціні на місто Миколаїв. В свою чергу директорка фірми «Алантехно», саме це підприємство займається перевезеннями до сіл, пояснює, про підвищення тарифів попереджувала за 10 днів. І дії фірми-перевізника вважає абсолютно законними. 06.05.2015 облдержадміністрацію позбавлено повноважень по встановленню тарифів на перевезення пасажирів багажу автобусами. Останній раз ми піднімали тариф у лютому 2017 році. На теперішній день після того підняття тарифу піднялось паливо на 24%. Мінімальна заробітна плата, яка входить у розрахунок тарифу цього ж, теж зросла на 16.34%. Також Інга Шаповалова зазначила, що наразі у фірми є борги, тож підвищення тарифу – вимушений захід. Тим часом жителі Лупереве і Лиманів цим не погоджуються і планують продовжувати свої протестні акції наступними днями. Наталя Забазнова, телевізійні новини Миколаївщини.